такие вообще классные. Спасибо тем, кто выслал мне гроши. Дякую за пенензи. Выслала всем по кавалку тих пенінз. І всі були задоволені. А до кого не змогла задзвонити, мислю, вже теж задоволені. Але наразі не вим, чи змогу вони потратити ці пенінзи. Чи змогу вони витратити ці пенінзи, бо наразі тяжко в даній ситуації. Такі то справи. Але дякую багато. Хто ще може вислати пенінзи, то запрошу. Мам PayPal. І всі пенінзи я висилам своїм друзям, френдам, які знайдуться в Чернігові, то так 5 осіб, яким я висилам цьомоги. З надією, що вони зможуть купити якесь їдзення, коли буде можливість. У ніхтужих є можливість, а у ніхтужих немає навіть можливості втратити те пенінзи, бо чекаємо тільки, вони сидять у півницях і чекають тільки на допомогу волонтерів, що я не вім, що там діє наразі. Бо отримала тільки смс від колежанки, яка мовила, що вони сидять у півниці вдома єднорозінним і чекають на допомогу, бо не можуть вийти. В зв'язку з тим, що війна і іде обстріл. Шаляють. Не можна вийти з дому. Не можна вийти вогулю до склепу. Нігди. І страшно бачить на Чернігов, який розбитий, знищений. Я тільки... Ніхто ж здієнче відзе в інтернеті, але то страшно оглядати то всичко. Навіть не мог я увіжити в те, що таке може бути. Але я мам надію, що ворог буде покараний і справедливість буде... Справедливість восторжествує. Навіть не вім, яка кара може бути для ворога. Але вона може бути і бенджі, і юж є. Тільки хіба не мог я відчувати ще може той, хто винен в всіх цих смертях і страшних речах. Наразі, па. Всім привіт. Записую відео. Я вже не знаю, розмовляють мені на українському, на російському або на китайському. Зв'язку з мамою нема. Я можу на своєму язикі, на суржикі. Що ще? З друзями теж зв'язку нема. З Чернігова. Єдине, що новість моя кума, одна із кумовей, вирвалась з Чернігова, приїхала на свій страх і риск, їхала зі знайомими, з дитином. Коротше, малий був на руках. Вона просила, щоб її забрали. І на свій страх і риск виїхали вони, доїхали до Вінниці, з Вінниці до Львова. Во Львові ціни лупять сумасшедші, хостел 1000 гривень, при тому, що
ни кухни, ничего, ну, хостел. Кому война, а кому деньги. И знаете, бесплатное есть, но его надо ждать. То есть у кого есть деньги, ясно дело, что он едет за деньги. Не жди. А что, я и правда буду разговаривать на своем родном суржике. Чего-то я буду русский, чи... Как разговаривала, так и буду разговаривать. А то все стараюсь, да стараюсь. С мамой связи нема? Не знаю. Не знаю, что там и как. Ну, надеюсь, что все хорошо. Сестра в селе под Киевом сидят. Рвется на работу. При том, что работы нема. Просто люди, наверное, губятся в ситуации. Я говорю, что надо выезжать с Украины, а не оставаться там, шукать работу. В то время, когда бомбы скидывают. Короче, жопа жопная. Но ничего не сделаешь. Каждый человек может что-то сделать, только в меру своих сил. Вот и все. Так что кума побыла у меня с малым 2 дня. Я спала на кухне, а, ну, на полу, а они на моей кровати. И поехали дальше, в Эстонию. Вот и все. Были смски. Були-були. Я просто буду разговаривать на своем суржике. Були смски от куми з Чернігова, що в їх нема покриття, наверное, Київстара. Иногда прорывается связь, но слабая. Ну, в общем, такие-то дела. Я теперь уже с картой побыта и уже строю планы на то, чтобы... Ну, в любом случае, я хочу подаваться потом на сталый побыт через время. Спать хочу, потому что с работ. Ой. Короче, ну, в ближайшее время тоже есть планы, но рассказывать не буду. Вот так вот. Буду больше в бодром состоянии, то расскажу, может, как я подавала на карту побыта. Короче, знаете, пытаешься не думать ни о чем, потому что ничего не можешь сделать. Невозможно своих родных забрать на данный момент. Но я надеюсь, что придет время и возможность появится. И состояние то сонное, то вялое, то черти шо из боку бантик. Вот так вот. Как у вас? Пишите, откуда вы? Пишите, кто откуда. И как у вас обстановка?